зараз будемо вболівати за Галину Мельник в категорії 68 кілограмів жіночого куміте. І одразу після цього, сподіваємось, нас потішить Валерій Чоботар в категорії 84 кілограми. Сейчас будет Галя Мельник выступать. Галя Мельник, 25 лет. Она закончила Львовский институт физкультуры. Сейчас тренирует детей. Я знаю, даже иногда работает моделью в модельном агентстве. Думаю, когда Галя закончит карьеру спортсменки, наверное, заберет работу у Ирины Шейк. Так, дійсно, сподіваємося, що у Галини Мельник все буде окей в житті і в її карті-кар'єрі, і після неї. Галина Мельник прямо зараз у синім поясом, її протистоятиме швейцарка Елена Кірічі. Да, зараз Галя стремиться набрати максимальне кількість олімпійських балів. Її ціль зараз попасти на Олімпіаду. Кірічі дуже опитна соперниця у Галі. Як ми пам'ятаємо, Галина була однією з учасниць того золотого протистояння командного на чемпіонаті Європи. У Галі тоді був рішаючий поєдинок. Саме так. Вона здобула перемогу і, власне, здобула перемогу для цілої збірної. Тоді в іспанських Гвадалахарі також лунав гімн України, його ми почуємо і сьогодні. Це вже точно. Так, Юрій ще знає, що Галя дуже хороша техніка ударів ногами. Вона зараз буде, я думаю, двигатися з кругу, а потім намагатися зробити неочікуваний вхід, щоб Галя не успіла з дистанції ударити ногою. Смотримо, Галя намагається провоцирувати. Тут близька до виходу за татамі була представниця Швейцарії. Вони вже не раз зустрічались. Запит на відеоперегляд від української сторони. Антон Нікулін бачив попадання ногою. Зараз посмотрим, що бачили судді. Цікаво, як розцінять, як будуть трактувати цей епізод. Ну, от ми бачимо, є попадання. Чесно кажучи, ракурс не найкращий, той, що нам зараз дають. Наскільки судді посчитають в критерії, що... Да, вот, судді на цей раз трішечки підвела чуйка Антона Нікуліна, і тут уже червона картка і напис «No». Хороший момент для Галі. Она уже начинает подбирать свой момент для попадания. Галя очень важно держать более дальнюю дистанцию. Поки що Галина не ризикує, нікуди не поспішає. Ну ось і по першому попередженню отримують спортсменки. Ну і двобій продовжується. І от. Вперед іде представниця Швейцарії, але епізод, здається, балами не завершується. Так, да, Галя була рядом, була у Ромовашу. Кюріжі будуть робити такі забігання, щоб скоротити дистанцію. Розводить Галя руками. Ну, здається, що це не на бал добивання. Безакцентовано, не чітко. Здесь тоже нет балла. Довольно непростий бій. Тут виходить за межі татамі представниця Швейцарії, за що отримує попередження. Уже друге. Галя має преимущество. Но нужно это преимущество воплотить в баллы. Вот эта ситуация, про которую я говорил, что будет делать Кюрічі. Є перший бал у швейцарки. Неожиданное забегание, чтобы рычаг ногой не был такой длинный. Она сократила и успела зайти рукой. Дійсно, немов монголо-татарські ігри набігає на українку зараз швейцарка. І, на жаль, поки що
От Галі бал. Буде бал чи ні? Так, да. Буде. 1-1. Але Галині треба ще здобувати бодай один бал, адже перше очко було саме на боці швейцарки. Вот опять. Здесь Гале нужно успеть немного раньше ударить ногой. Тут уже момент на лічені долі секунди. Да, я думаю, Кюріч не отойдет от этой тактики. Тих забеганий. Заключні 30 секунд цієї зустрічі залишаються. Галині треба здобувати бал. Вперед іде швейцарка. Зараз буде вона опять забігати. Ось тут, я думаю, Галі потрібно буде готовий. П'ятнадцять секунд. Галі замечання за толчок. Вже на один бал. Галина йде вперед. Чотири, три. Ну, Галя, один момент. І скажу, що все. Да, это замечание за контакт. Он Сенша не забирает. По Сенша выиграла. Дійсно, перший бал здобула швейцарка Елена Кіріч, і саме тому вона сьогодні стала першою. Ну, а наша Галина Мельник здобула срібну нагороду, безумовно, це теж успіх. Ми можемо вітати Галину з таким дійсно гідним результатом, як би там не було, срібла – це теж класно.